Шосте почуття запалило южненську публіку. Вокально-інструментальний колектив з Миколаєва презентував свою програму в нашому місті 26 травня, напередодні Дня хіміка. Спочатку планувалося, що концерт відбудеться просто небо у мистецькому дворику Палацу культури «Дружба». Захід мав назву «День вуличної музики». Та через негоду локацію довелося змінити. Хіти у виконанні миколаївських музикантів змусили присутніх покинути свої місця та пуститися в танок. Короткий саундчек всередині палацу і колектив «Шосте почуття» готовий вражати публіку хітами різних часів. Южненці до творчих заходів та численних виступів музикантів в нашому місті вже звичні. Дещо сором'язливі до танців містяни в цей вечір відривалися наповно. Під хіти «Бітлз», Роя Орбісона, Елтона Джона, Володимира Кузьміна та інших танцювали всі – і дорослі, і дітлахи. Я вообще то мимо шла. Серьезно? Да. И что, решили зайти? Ну, я услышала музыку, мне заинтересовало. Я зашла, а тут такое чудо. Олексій з перших хвилин концерту не міг втриматись на місці. Чоловік сам музикант та вчитель музики. Каже, своїх емоцій соромитись не треба. Якщо хочеш танцювати – танцюй. Хочеш співати – співай. Ого! Да-да-да! Шестое чувство заняло мои все чувства. Я просто в захвате. Я вообще бесконечно счастлив, что такие люди на сегодняшний день вообще у нас есть. Потому что музыканты в наше время не востребованы. Люди дарят нам эмоции бесплатно. Просто так. Смотрите, сколько людей собралось. Смотрите, какая это радость. Это душевная радость, которую действительно передать можно только эмоциями. Я пожал руки всем музыкантам. Колектив «Шосте почуття» – це п'ятірка музикантів. Основа ансамблю – це чоловіки – гітара, ударник та саксофон. А чому «Шосте почуття»? Ну, це дуже давня історія. Дело в тому, що гітарист наш, він основатель групи, яка була створена ще в 70-ті роки. Вона називала «Шосте почуття». Ну, і так, осколки команд, тут осколки трьох команд. Я грав в групі «Фрегат» в Миколаєві, ну, в 70-ті, 80-ті. Барабанщик грав в звісній команді «Гаудямас», була така у нас дуже відомий ансамбль був в місті Миколаєві, студентський ансамбль НКІ, в яких працювали і Меладзе, і Костя, і Валера Меладзе працювали в цьому ж составі. Да. Кім Брейбург такий, ви знаєте такого? Да. Ну, це все, це якби наші, да, це наші якби хороші друзі. Серед мужніх чоловіків за клавішами юна солістка Олександра. Дівчина в цьому квінтеті – співоча пташка, яка огорнула всіх милозвучністю свого голосу. Когда танцуют, хлопают, свистят, радуются, там кричат, это вообще так круто, заряжают в ответ. Ты чувствуешь, что не, ну, ты не просто так здесь находишься, чувствуешь отдачу, и это круто. Хорошие эмоции, настроение, драйв, позитив. Овації публіки – найкраща оцінка для кожного артиста. «Шосте почуття» южненці проводжали стоячи.